Вітаю, український Славутич. Ми другий день в окупації. Живемо, працюємо і намагаємось вирішити наші проблеми. Декілька слів про гуманітарну допомогу. Ми продовжуємо її видавати. Її наразі тут, в Славутичі, вкрай обмежена кількість, але ми не зупиняємось і будемо це продовжувати далі. Ми вже розуміємо, як ми будемо постачати її, продовжувати до міста з наших складів. Ну і найголовніше, чекаємо на зелений коридор. Тому можливі певні перебої видачі гуманітарної допомоги, зміщення на 1-2 дні, не більше. Потім все надолужимо в нормальній кількості, щоб всіх все було і всі не залишались голодні. Але зараз трошки треба потерпіти. У нас є курятина, але вкрай мало інших продуктів. Тому ті, хто будуть отримувати гуманітарну допомогу зараз, можливо, будуть незадоволені, що її мало. Але це все, що у нас є сьогодні. Ми веземо її далі, і все буде добре. Трошки потерпіть. Ті, хто потребує найбільше нашої допомоги, ми беремо їх на контроль і допомагаємо максимально. Коли до вас звертаються ваші знайомі, близькі, рідні про допомогу, не відмовляйте. Не відмовляйте. Вже найближчим часом стане точно легше, ніж було раніше. Це щодо гуманітарної допомоги. Кол-центр працює, ми сьогодні приймаємо заявки. Кажуть, стало набагато простіше дозвонитись, принаймні після обіду мені таку інформацію надають. Я думаю, що ми, якщо не сьогодні, то завтра вже завершимо і будемо мати остаточну цифру, скільки в нас залишилось людей в місті, скільки залишилось сімей, хто потребує нашої допомоги. Це щодо гуманітарної допомоги. Наступна частина – це гуманітарка і фейки. Я її так назвав. Це ті засоби масової інформації, переважно це російські засоби масової інформації, які публікували історію про те, що Славутич співпрацює з окупантами, вони попросили гуманітарну допомогу, вона до них буде відправлена, ми врятуємо місто. Жодної співпраці з окупантами ми не ведемо. Вони виконали свою роботу, яку хотіли зробити, перевірили місто, сьогодні вони завершували це робити і виїхали за межі міста. В місті наразі зараз їх немає. Ми самотужки вирішуємо всі свої проблеми. Нам не треба нічия гуманітарна допомога, нас всього вистачає. Принаймні на наших складах це точно. Нам допомагають з усіх міст і містечок України, починаючи від Житомира, Хмельницького, далі Київська область, Львів, всі-всі-всі, Чернівці, всім дякуємо. Я не можу перелічувати, бо це безкінечний список буде. Це дуже багато організацій, які долучились до того, щоб допомогти Славутичу. Ми все це накопичили і найближчим часом довеземо. Тому не вірте фейкам, не вірте про те, що Славутич в перемовинах з окупантами щодо гуманітарної допомоги, що співпрацює в якихось питаннях. Ні, цього немає. Ми навіть сьогодні обговорювали тут, в моєму кабінеті, питання створення такого формату правопорядку, органу правопорядку, який би займався тим, що стежив в місті, щоб був порядок, щоб коли у людини виникають якісь проблеми, можна було подзвонити на наш телефон поліції 2-15-41, і там людина знімала трубку, і ми реагували на це. Долучаємо до цього наших почесних міліціонерів, щоб вони нам допомогли. Ті, хто мають іменну зброю, ті, хто знають, як працювати, мають досвід, тобто будемо формувати свій орган правопорядку. А можливо, ще й попрацюємо з тим, щоб повернулася національна поліція в форматі, знову ж таки, охорони правопорядку, працювала тут у нас в Славутичі. Всі ці питання обговорюються, всі ці питання потребують вирішення. Тому Славутич в Україні, Славутич під українським прапором, Славутич живе по українським законам і ніяк інакше. Про зміну графіку видачі сказав. Хочу наголосити, не забуваємо про те, що війна нікуди не поділась від нас. Окупація – це окупація, а війна навколо точиться. Бої за пеклі, і пекло в Чернігіві, в Маріуполі, в Харкові продовжується. Ми нищимо окупанта, але він зухвало з повітря бомбить наші міста. Тому питання запасів повинно бути також для вас важливим. Вода повинна бути в запасі, гаджети повинні бути заряджені,
щоб в разі виникнення нестандартної, надзвичайної ситуації ми були до цього готові. Ми вже навчені і повинні це розуміти. Тому дякую за це вам і, будь ласка, тримайте це в увазі, допомагайте один одному, нагадую, що це теж важливо. Сьогодні ми дали інформацію про те, що запрацював кол-центр щодо евакуації. Насправді це так, ми обговорюємо зелений коридор. Ми його лише обговорюємо. Тут дуже важливо, чомусь хтось прийняв це як вже вирішене питання. Ні. В нашому оголошенні так і вказано. Планується зелений коридор. Він справді планується, але його ще немає. Тому ми збираємо інформацію, це наша служба соціальна збирає інформацію про тих бажаючих, які б хотіли покинути місто, особливо ті, які не на власному транспорті. Чому це важливо? Щоб розуміти, скільки прислати автобусів. Скільки треба місць, скільки буде жінок, дітей і людей похилого віку з бажанням евакуювати з міста. Евакуація планується в місто Київ до залізничного вокзалу. Далі люди визначаються, куди їм їхати. Якщо є родичі, це найкраще – їхати до родичів або їхати на іншу територію. Хоча звертаю вашу увагу, що багато місць дуже вже перенасичено і заповнено. Тому чи є така необхідність евакуації, вирішувати кожному особисто і окремо. Ще раз повторю, це не фейк, це справді наша ініціатива узгоджена на всіх рівнях, що ми починаємо обговорення питання евакуації і зеленого коридору для Славутича. Для нормального завезення гуманітарної допомоги великої кількості і для вивозу наших жінок і дітей, і людей похилого віку з міста Славутича. Тому вірте тільки офіційній інформації, слідкуйте за нашими оголошеннями і правильно читайте те, що ми пишемо. Планується зелений коридор, це не означає, що він вже є. Це означає, що він обговорюється. Але для того, щоб якісно виконати питання евакуації, ми повинні розуміти, скільки людей, серед них жінок і дітей, ми повинні вивезти з міста для того, щоб сформувати відповідну колону транспорту. Ну і ще важливе питання для нас – це наші хлопці, полонені, нацгвардійці на Чорнобильській станції. Ми з цим активно працюємо на найвищому рівні, щоб всі вони були в переліку тих, хто піде на обмін полоненими, для того, щоб ми їх визволили з полону на самій станції, щоб їх нікуди не забрали, а вони опинились в Україні на підконтрольній території. Оце ключові завдання, з якими ми працюємо сьогодні. Тримаємо спокій. Найважливіше, що для нас треба в цей період, в період під окупацією, це зберігати спокій, бути впевненими. Ворог обов'язково піде. І найбільше, що потребує сьогодні Славутич, це навіть не харчів, яких в нас мало, і не електроенергії, бо ми без неї навчились жити і знаємо, як то робити. Найбільше ми потребуємо контрнаступу наших Збройних сил України для того, щоб вигнати ворога за межі нашої держави. І тоді ми зможемо нормально працювати, вирішувати всі свої питання. Бо сьогодні вся Україна як єдиний механізм. Всі працюють і допомагають один одному. Нам не вистачає лише вільного пересування по нашій землі, бо у нас окупанти. Тримаємось, Славутич. Тримаємось разом. Ми єдина команда. Славутич – це Україна. Все буде добре. Ми обов'язково переможемо. Тихої ночі нам всім. Дякую. І нагадуємо, що з 28 березня, понеділка, хліб можна буде придбати тільки по талонам, які вам надали при видачі гуманітарної допомоги. На ваших талонах надрукована назва магазина, де ви зможете придбати хліб з понеділка 28 березня.